Олена Зайцева, яка на Лексусі збила на смерть 6 людей у Харкові, вперше побувала на місці кривавої ДТП. Вчора пізно ввечері там проводили слідчий експеримент. Дівчину привезли в автозаку і в наручниках. Вона показувала, як рухався її автомобіль того трагічного вечора. Вулиця Сумська. Поліція перекриває рух на розі з провулком Мечникова, де 18 жовтня ввечері сталося ДТП. Неподалік зупиняється автозак із головною підозрюваною – Оленою Зайцевою. Це вона була за кермом «Лексуса», який, за попередніми даними слідства, їхав головною вулицею міста зі швидкістю понад 80 км на годину. На перехресті зіштовхнувся з «Фольксвагеном» і влетів у натовп людей, що стояли на тротуарі. Після арешту Зайцева відмовлялася давати свідчення. Та на другий слідчий експеримент все ж приїхала. У темному капюшоні вона відвертає обличчя від камер та дуже тихо відповідає на запитання слідчого. Зайцеву просять показати, де саме на дорозі був її «Лексус» на під'їздах до перехрестя, до аварії. А можете немножко розглядіть, щоб бордюр видно було? 8.46. Слідчий експеримент швидко завершується. Його результати адвокатка Зайцевої не коментує. Як на ваш погляд, що сьогодні відбувалося? Я не даю коментарів. Слідчий коротко пояснює. Сьогодні проводився слідчий експеримент для уточнення показань підозрюваної. Це все, що я можу сказати поки. Всі обстоятельства происшествия по показанням підозрюваної. Що вона могла показати, вона показала. Вона давала сьогодні показання. Начальник обласного управління обіцяє не затягувати розслідування. Практически все, что было необходимо, уже сделано. Даже если, возможно, где-то какие-то затягивания с какими-то лицами, то скорее будет выделено какое-то производство для установления каких-либо фактов. Это либо там установление объективности там, и законности полученных прав, там, гонок и тому подобное. Но сам факт, я думаю, не будет затягиваться. Результаты найважливішої автотехнічної експертизи, яка дасть відповідь на головні питання, у поліції обіцяють оприлюднити вже наприкінці цього тижня. Тоді і стане відомо, хто відповідатиме за смерть 6 людей. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер Харків.